Віталій Кім, голова Миколаївської ОДА, долучається до нас. Вітання вам. Доброго дня. Я хотів би передати привіт Ростиславу. У мене його є кепка Добробато. І саме він допомагає та його команда відновлювати села, в тому числі на Очаківщині, яку вони там своїми бригадами відновлюють регіон. Привіт, Ростислав. Мені дуже приємно. Дякую, Віталій. Мені дуже приємно. Це якщо що. У нас нема втрат по Очаківській та Коцурубській громаді, і це є добре. Завдячуючи нашим військовим, які останніми тижнями добряче насипають росіянам на лівому березі, тому вони не мають змоги. Зараз вони намагаються накопичити резерви, але ми це все бачимо, і думаю, наші військові гідно їм покажуть, як вони вміють працювати. Пане Віталію, а яка ситуація в енергосекторі? Знаємо, що рекордна температура повітря, що тепло до плюс 15 зараз у повітрі на Миколаївщині. Скажіть, це позначається якось на відімкненнях світла? Так, звісно, це позначається, і люди це бачать. У нас вчора була 18:30 нарада з Офісом Президента, де ми обговорювали справедливий розподіл по всій Україні потужностей. Завдяки цій формулі ми можемо через те, що в нас температура там, ну, навіть на 10 градусів вище, ніж там в північних областях, забезпечувати графіки 4+, 2-. І, скажімо так, вночі ми не відмикали взагалі електрику, і в нас люди були майже добу з електрикою без відключень. На жаль, на 10-ту ранку ліміти теж підійшли, і ми будемо застосовувати одну чергу відключень. Але на загал ситуація у нас дуже стабільна, ми працюємо над цим, і прогнозовані та фактичне використання електрики в нас майже співпадають на 100%. Тому це може свідчити про ефективність роботи обленерго та структур, які залучені до розподілу електроенергії в регіоні. Віталію, а говорячи про плановий ремонт, до якого зараз готуються і попереджають в «Укренерго» певних енергооб'єктів, це якось позначатиметься на Миколаївщині? У нас єдина система по Україні. Я розумію, і нам доводили інформацію, куди, коли планується залучити додаткові потужності. Але ми працюємо так, як само, як будь-яка інша область, скажімо так, по різним параметрам, по відсоткам, по споживанню на одне домогосподарство і таке інше. Тобто в нас єдина Україна, єдина енергосистема, і ми працюємо без виключення однаково по всім регіонам. І ще важливе питання водопостачання в місті Миколаїв, і через обстріли чи нема порушень в інших районах Миколаївщини, так? Тому що раніше ми неодноразово з вами про це спілкувалися, зараз погодні умови впливають якось на це? Скажімо так, погодні умови зараз впливають лише на ремонт. Щодо пошкоджень водогонів, ця інформація закрита. Що стосується водопостачання, в нас ми пропрацьовуємо проекти 3 зараз на коригування, ще додатково будемо робити по державній програмі. Окрім цього, обговорюється питання з іноземними партнерами щодо участі їх теж у проєкті водозабезпечення Миколаєва. Тобто перспективи гарні, думаю, станом на березень будемо мати конкретний шлях та конкретні сроки. І ще хотілося, щоб ви прокоментували ситуацію на Кінбурзькій косі. Чи продовжують росіяни стягувати туди техніку? Так. Я вам відповім так. Намагаються. Зрозуміло. Дякуємо вам за ваші відповіді, за ваші пояснення. Віталій Кім, голова Миколаївської ОВА, був з нами на зв'язку.